США ввели санкції проти королів злочинного світу. Міністерство фінансів США ввело персональні санкції проти 10 кримінальних авторитетів і 2 компаній, які пов'язані з великими транснаціональними злочинними операціями. Під американські санкції потрапили Захарій Калашов, Шакро Молодий, Василь Христофоров, Воскрес, Камчи Бетколбаєв, Камчі Бішкекський, Лаша Шушанашвілі, Лаша Руставський, Владислав Леонтьєв, Вадик Білий, Юрій Пічугін, Пічуга, Володимир Тюрін, Тюріков, Гафур Рахімов, Алімжан Тохтахунов, Тайванчик, і Рубен Татулян, Робсон. Санкції також введені проти компаній «Весна Готел Анд Спа» і «Новий Век Медіа», які належать Рубену Татуляну. У Мінфіні США наголосили, що злодії в законі стоять за величезною злочинною організацією, яка поширилася по всьому колишньому Радянському Союзу, Європі та США. Вони займаються такими злочинами, як відмивання грошей, вимагання, хабарництво та грабіж. Згідно з умовами санкцій, американським громадянам і компаніям забороняється вести з ними бізнес, а активи злодіїв в законі на території США заморожуються. Нагадаємо, що Міністерство фінансів США ввело санкції проти колишнього командира Беркуту Сергія Кусюка за порушення прав людини, згідно з законом Магніцького. За матеріалами сайту News.com.